Нині своїм основним завданням регіонали вважають об'єктивне інформування суспільства щодо процесів західної інтеграції. На яких умовах нас запрошують до Європи, кажуть партійці, насправді знають не усі. Ми зараз балакаємо зі студентами, задаємо їм питання: ви хочете в Євросоюз? Звичайно, хочемо. Ви хочете, щоб у договорі стояв пункт, коли ми туди будемо вступати? Хочемо. А знаєте, що там не стоїть такий пункт? Ні, не знаємо. Як не знає більшість і про вимоги, що висуває МВФ до України у разі надання їй кредиту. Одна з них – підвищення ціни на газ та енергоносії. Тож перед тим, як підписати договір про асоціацію, необхідно усе зважити, впевнені регіонали. Наша позиція є незмінною. Курс євроінтеграції залишається. Договір відсрочено на 3 місяці. За ці 3 місяці потрібно попрацювати з представниками Європейської асоціації, з нашими представниками, щоб люди виважено, дійсно, не лозунгами, а дійсно по кожному пункту з холодним серцем розібралися в усіх питаннях. Штаб, який покликаний стати майданчиком для публічного обговорення проблемного питання та знаходження шляхів його вирішення, буде розташований на Петропавлівській, 61. Тут є приміщення, де буде весь час юридична підтримка, де буде весь час консультанти знаходитися і приймати пропозиції від нашого суспільства, від сумчан, яким шляхом іти. Ми будемо робити аналіз, ми будемо анкетувати, ми не будемо пікетувати, ми не будемо виходити на вулиці з пропозиціями Майдану, ні. Висловити свої думки у штабі може будь-хто. До конструктивного діалогу запрошують і опозиціонерів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.